Жовті та салатові кола, трикутники і рисочки на графітовому фоні. В такі кольори наступного тижня вберуться житлові будинки на центральній вулиці Зеленодольська. Торік ця громада найбільше потерпала від ворожих обстрілів. Російські снаряди потрощили 70% багатоповерхівок та понад 1000 приватних будинків. Зараз місцеві жителі потроху оговтуються від пережитого та знаходять розраду у дрібницях. Оцей прапор, він висів рівно рік, з 22 лютого 22 по 22 лютого 23. Це те, що прилетіло після прильоту на територію Укрпошти, і такі осколочки наші вікна перетворили на металобрухт. 10 місяців окупанти обстрілювали Зеленодольську громаду на Криворіжжі. Російські снаряди трощили школи, лікарні, дитсадки, пошту та житло місцевих. Найбільше руйнацій було в приватному секторі. Там постраждали понад 1000 будинків. А в самому Зеленодольську були понівечені 70% багатоповерхівок. Люди, зізнаються, практично жили у підвалах, поки ЗСУ не відсунули росіян вглиб Херсонщини. Коли це сталося, зітхнули з полегшенням, бо до них вже не діставала ворожа артилерія. Я встигла тільки відійти від балкона. Секунда. Я так перелякалася, що я голову відскочила на площадку і вся тремтіла. Наразі громада потроху повертається до більш-менш нормального життя, якщо можна так сказати, бо війна в країні триває, говорить зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий. Вони відновили практично 90% пошкодженого житла. Це було завданням номер один. Нині власним коштом продовжують лагодити комунальні заклади та домовляються з міжнародними партнерами про відновлення об'єктів, які самі не потягнуть. Вже з новими вікнами і місцевий медзаклад. Влітку 2022 року впав снаряд біля ліцею поряд нашого центру первинної медико-санітарної допомоги. Пошкоджено було 10 вікон, і на сьогодні вже замінені вікна. Без жодного вікна після одного з російських обстрілів залишилася і Зеленодольська спортшкола. 10 російських снарядів потрощили стадіон, трибуни, дах будівлі, а також спортивні зали, де займалися діти. Життя війшло в свою колію, всі дітки ходять, займаються. Даже родинами приходять, мама і папа дивляться на них, як вони займаються. Це вулиця Центральна у Зеленодольському. Вона постраждала найбільше, хоча снаряди прилітали в усі райони. Після торішніх обстрілів її не впізнати. Сучасні світильники, квіткові клумби та нові дерева. Тут у нас тільки катальпи, а під кожним домом у нас посаджено декілька видів магнолій, декілька видів кльони, плакучі берези, йонгі, сакури, сливи пісарді. Дуже велике різноманіття декоративних дерев, то можна вже діткам вивчати рослинний світ. Місцеві тішаться з краси, що знов буяє на вулицях і проспектах. Діляться. Помилуватися їхнім парком приїжджають з різних куточків області і країни. Феї, які ним опікуються, дбали про квіти та дерева навіть під обстрілами. Стараються, умнічки. Так душа радується, що люди роблять красоту. Бачите, що в нас тут така красота кругом? Бачите, все висаджується, все робиться. Графітові фасади з яскравими трикутничками, колами та рисочками. Саме так наступного тижня у Зеленодольську почнуть розфарбовувати будинки на вулиці Центральній. Міський голова каже, таким чином побиті ворогом будинки набудуть нового вигляду і додадуть фарб у життя місцевих жителів. Життя продовжується. Я так думаю, що люди повинні бачити, що місто розвивається для того, щоб у людей був піднятий дух, для того, щоб вони бачать, що життя йде, і ми не опускаємо голову, не чекаємо, що нам хтось щось зробить. Тримаємося і ждемо перемоги, і віримо в перемогу. І слава Україні! Героям слава! Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».